Я просто жінка. Просто жінка я. П'ять букв у слові. Ну куди простіше? Я люба. Я кохана. Я твоя. Я та, яка на світі найрідніша. Сумна і ніжна. Мовчазна і ні. Я та, якій протягують долоні. Я спалена у відьмівськім вогні і писана у золотій іконі. У муках я життя тобі даю і зуби зціплю, на війну пускаю. Біля вікна зажурено стою, я просто жінка. І немає краю такій ось простоті, з ребра чи ні. Я Єва, я спокусниця Адама, я та, якій присвячують пісні, я та, якій говорять просто, мамо, я просто жінка, грішна і свята, слабка і сильна, сіра і яскрава. Я просто жінка, та, якій потрібно щастя. А не слава.